Дорогі, вельми красиві наші молодята, уже пара, дійсно перед Богом чоловік і дружина. Дорогі дружби, дружки, батьки, друзі, родина, гості, всі тут присутні. Це є надзвичайно величний день сьогодні у житті найперше наших молодят Михаїла і Юлії. Адже вони прийняли ще одну святу тайну із семи, яка є у Святій Церкві. Маєте святу тайну хрещення, яка вводить людину у Церкву Божу. Маєте святу тайну миропомазання, яка дає дар Духа Святого для життя в цьому грішному світі. Маєте святу тайну, про яку я вас закликав, і ви успішно виконали і послушно зробили, адже ви сповідалися, каялися перед Богом, тим самим мали святу тайну сповіді покаяння. І також прийняли святу тайну Євхаристії живого Ісуса Христа. Ви проходили науки катехетичні, ви дізнавалися, що це означає святе подружжя, що це означає чоловік, жінка, щоб жити разом в одності, нерозривності, у біді і горі до кінця. Ви свідомо і добровільно сьогодні єднаєтеся одне з одним, приймаєте одне одного і обіцяєте жити разом до кінця життя на славу Божу, для радості добра вашого і для народження діточок. І сьогодні наступна свята тайна подружжя закріпила цей ваш союз. Сьогодні надзвичайно велика радість, оскільки з'єднюється двоє. Де є єднання, там є сила. І як сьогодні ви чули уважно читання Святого Письма, коли наш дяк Андрій читав, як має поводитися чоловік і жінка. І сьогодні надзвичайно була велика нагода послухати тут старшому поколінню, які є присутні, і пригадати собі, а як я колись брав чи брала святу тайну подружжя в церкві. Пригадати собі, а що я обіцяла на Євангелії? Що це таке тоді відбулося? І може хтось тут між нами є, не дай Бог, розведений з тих чи інших причин, то він може сьогодні дуже уважно проаналізувати слова Святого Письма. Чому ми тут збираємося? Чому недостатньо лише елементарного ЗАГСу і благословення в хаті батьків, а потім ресторану, фотографій і так далі? Повірте, цього всього може не бути, а достатньо святої тайни подружжя і виконання її, і цьому є сила. Сьогодні ми просимо Господа, Боже, допоможи цим двом юним, аби вони це витримали. Адже, повірте, де є згода, де є мир, любов, благодать, там завжди хоче ворог людини роз'єднати їх. І сьогодні, дорогі Христі, Михайле, Юля, ви отримали подвійного ворога, диявола, який не любить, не переварює. Страшенно злоститься, коли хтось любить один одного і обіцяє перед Богом бути до кінця життя разом. І повірте, він буде старатися вас роз'єднати. Але ви маєте скріпитися силою молитви до Бога. І як ви сьогодні казали, не тільки обіцяю тобі це інше, беру тебе за чоловіка чи за жінку, але в кінці ви казали, так мені, Боже, поможи. Поможи, не зроби замість мене. Але і я сам не можу, сама не можу, тому ти, Боже, поможи мені, співпрацюй зі мною, аби та дружина, аби той чоловік, аби ми були разом до кінця життя, що би не трапилося, аби ми вміли сказати і пам'ятати завжди ці цінні слова, які
подружжя зберігають – це вибач і вибачай. Бо якщо хтось стає на принцип, то валиться подружжя. І диявол тішиться з цього, що роз'єднав ще одну пару. Коли ми подивимося на статистику розлучень в Україні, то надзвичайно прикра, ганебна картина. Ще гірше за кордоном. І тут є старше покоління людей, і вони добре знають, колись такого не було. Яка би не була біда в сім'ї, але то був позор все розвести. То був позор мати щось інше, десь там ходити до іншої чи до іншого. А зараз люди молоді починають жити гарно разом, а потім не хочуть терпіти один одного. Бо я так сказала, я так сказав, я то хочу, а я це. І не хочу стерпіти, не хочу пробачити і попросити пробачення. Тому нехай у вас так не буде. І за це ми сьогодні молимося і просимо. І ви молитесь про Боже, поможи мені в Троїці Святій Єдиній. І всі святі поможіть нам зберегти це. Ви знаєте, зараз нікого не здивуєш шикарним плащем, костюмом. То колись можна так було здивувати. Зараз нікого не здивуєш пишною трапезою, рестораном, лімузином, всякими там папараці і так далі. Не здивуєш. Завжди ще хтось краще зробить. По телевізорі ми бачимо. Но якщо ви хочете дійсно нас усіх здивувати, то будьте разом до кінця життя. Оце здивуєте людей, бо це зараз стало дуже рідкісне. Я щиро вам цього бажаю. Пам'ятайте, як апостол Павло каже, сьогодні до вас. Зокрема, він найперше звертається до двох і каже так. Коріться одні одним у Христовому острасі. Це означає заради Христа. Я їй підкорюся. Заради Христа. Я його послухаю. От не хочу, ну заради Христа послухаю. Оце є сила. Знаєте, як вона скаже, та заради Бога зроби це. Ну, заради тебе ні, бо ти там мерзенний, а заради Бога зроблю. Тобі. І далі каже, жінка нехай кориться своєму чоловікові, як господеві. Ви собі можете вивити, що він каже? Ви, Юля, маєте слухати Михайла як Христа. Але щоб Михайло дуже крила не розпускав, то це означає слухати Михайла тільки в тому випадку, як Христа, коли він робить як Христос, поводиться як Христос, говорить як Христос. Коли він каже вам щось, і це не порушує заповіді Божої, чи це не порушує заповіді церковної, то ви його мусите послухати. Якщо він говорить щось вам таке, що це порушує заповідь Божу чи церковну, то ви його не маєте в цьому слухати. А решта в цьому слухайтесь його, як Господа. Тому що, і він далі пояснює, бо чоловік – голова жінки, як і Христос – голова церкви. Свого тіла, якого він спаситель. Христос зображається в Біблії як жених, а церква, тобто всі люди, це його невіста. І він за церкву, за людей своїх віддає життя, спасає її. Так і чоловік за свою невісту, за свою жінку готовий має бути життя віддати, спасати їх від усього зла. Бо, каже, ніколи ніхто не зненавидів свого тіла, а любить його, ліє, годує, одягає, горне і так далі. Так і каже вам, Михайло, любіть свою Юлю як своє тіло. Ви ж ніхто своє тіло не ненавидить. Тому апостол Павло каже так. Любіть свою дружину як свої власні тіла. Як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Ми бачимо ці прекрасні слова. І ми чули, хто уважно слухає, як коли вони давали присягу, то чоловік обіцяє що? Обіцяє, це добре вам, знаєте, роздрукувати і так тримати на видному місці, у рамці, золотій. Обіцяю тобі любов, вірність
Так? Що тільки ти чесний, що не буду брехати, і не залишу аж до смерті. Жінка щойно обіцяла то саме. Вірна бути, любити, чесна, не залишу аж до смерті, і плюс, що ще обіцяла, що й не обіцяла. Я розумію, може зараз, о, правильно, молодець, бачите, що означає, мудра дитина. І послуг подружній. Він сьогодні послуг подружній не обіцяв їй, а вона обіцяла. І розумієте, чоловік і жінка перед Богом є одне, він не є вищий від вас. Але все ж таки, коли йде якесь вирішення питання в сім'ї, то останнє слово за чоловіка. Ви маєте його послухати, якщо це не суперечить Божому чи церковному закону. Бо переважно в нас жінки беруть верховенство, і тому сім'я валиться. А жінка має слухати чоловіка в усьому, а він має по-християнськи провадити життя. Це у вас відбудеться, дорогі у Христі, якщо ви, як сьогодні ви чули Євангеліє, чи священник читав, і каже, було весілля в Кані Галилейській і ключове, і запросили також Ісуса. Ви сьогодні запросили багатьох. Я не знаю, на скільки весілля, на 500 людей чи на скільки? Минулося, так? Ну, хай буде на 200. Неважливо скільки, але ви запросили багатьох, рідних, близьких, друзів, щоб було класно, було приємно, було комфортно, було радісно разом з друзями. Ну повірте, якщо ви не запросите на весілля своє Ісуса, то це все радість мене. І завтра будете сонні рахувати конверти і там посуду, і то все. Але мусить бути, якщо ви запросите Ісуса на своє весілля, у своє життя, то у вас буде все. І достаток земний, і діточки, і головне, щоб ви подружжі допомагали один одному спасатися, іти до Бога. Я щиро вам цього бажаю. І бачите, як вина не стало на весіллі, і Ісус перетворив вино з води, вино зробив. Навіщо Він це зробив? Але хто читає Біблію, той знає, що в Біблії сказано «веселить вино серце людини». Тобто вино дає радість, а їм вина не стало. Тобто вони не були радісні, засумували. Но Ісус дає то вино, тобто цю радість, коли Він є присутній. Не все у вас так буде, як сьогодні чудесно. Буде якісь прикрості, якась біда. Ну, прошу вас, клякніть перед іконою. Помоліться, попросіть Бога, один одному поможіть, і все у вас вийде. Гаразд? Я вам цього щиро бажаю. Хай Бог благословить вас ласками, щедротами, благословення Боже, здоров'ю, душевно, тілесному, покрови Богородиці, довго, радісно вам гараздів, багатстві прожити, хай Бог благословить. І також хочу попросити батьків, які тут є. Пам'ятайте, ви маєте хати у це подружжя не 5 копійок, а тисячі доларів і євро. І все. Більше ніякі копійки, і носи, і нічого там не пхати. Це окрема тепер сім'я, родина, церква, держава. Окремо. Ви можете хіба дати гроші, на це я вам дозволяю. Більше це не пхати нічого. Якщо вони мені скажуть, що хтось це пхає, то я буду давати за покуту 300 поклонів вам. Не лізьте. Зрозуміли? Нашим молодятам, всім вам бажаю смачної, веселої забави і всім вам здоров'я, благословення.